Іван Чендей. Скрип колиски. Що розповіла пляшка коньяку? Почалася я з виноградного маленького саджанця. Доки плантажним плугом розораний пологий схил мережився на однакових відстанях уткнутими до землі кілками, я мирно відлежувалася у взв'язних снопиках. З побратимської громадки, було нас тут багато, роздивлялася по невідомій околиці. За маною чарівливою відкривався далекий горизонт у густих дібровах, що вже палився сухозлотицею. До лісів прийшла осінь. А мене тільки-тільки пестив, ніжно голубив лагідний прохолодний вітрик, віщуючи нове життя, довге для радості, проростання і цвітіння, для веселої щедроти. Яке велике щастя розуміти і знати з самого початку, що ти потрібна людям. Недовго вилежувалася я в ріллі без діла. Для сидіння спершу взяли нас цілим оберемком і звільнили від перев'язі. Туго стизла слабуки. Отак їх. Залишити кілька вічок на добре пророслих за літо лозинах. Пристригти, освіжити корінці, видалити нездалі, перевірити на крихкість і ламкість. Досвідчений виноградар бач повчав молодшого, показуючи і наставляючи. Виноградарство – наука для роботящих і старанних, жадібних до знань матері природи, не тільки розуміючих, але й відчуваючих духом своїм високу красу. З хазяйновитою старанністю всадили мене до викопаної ямки. Молодий виноградар, бач, у старого він учився, коріння на дні ямки розстелив, розрівняв. Мою благородну голівку обстрижену притулив до кілка так, аби все ще я могла роздивлятися по манливих околицях з бездонною легкою блакиттю і сріблястим мережем далекого мерехтливого марева. Сонце пригрівало. Пригорни землею коріння, аби сила з нього не виділа. Старий виноградов велів. Молодий тут же вхопив верскалля і взявся накидати, щоб саджанці не всихали. Що могло іще так захистити, як розрихлена земля? Подобалося мені, як літній висатий уже посівілий вчить молодого, а молодий покірливо все чинить так, як каже старий. Саме тоді, коли саджанцем я була втулена до землі, до нас наближався хтось. Здаля й розгледіти було годі. Нехай іде. Вершиться тут праведне діло не на рік, не на два, а для багатьох літ. Певно і надійно. Приймемося і проростемо. Добудемося зріллі і лозинами витягнемося до сонця. А відтак розквітнемо і ягідками зав'яжемося. З сонячними променями наповнимося соками. Затаїться в нас дивовижна сила, зі здатністю розкривати найпотаємніше у своїй незбагненній загадковості. Ні, для нас страшного нема на землі, думала я, а тим часом невідомий уже був зовсім близько. Добрий день і доброї вам роботи, виноградарю, привітався і подав старому руку. Най з вами приходить до нас тільки добро. Здоров'я вам. Виноградов тернув для чистоти долонями похолоших портків. Давно ви у нас бували. Щось напишете знову про виноградники? Тепер про садіння. Саме час. Земля – материнське лоно для саджанців і материнська колиска. Старий мовив захоплено, і зрозуміти легко було. Прийшов на виноградні плантації журналіст у час закладки нових. Вусатий з прибулим розмовляв і водночас приглядався, чи акуратно порається садить молодий. Старий любив роботу докладно, в роботі не шкодував себе, вимогливий був і до іншого. Кого це ви, Іване Івановичу, навчаєте виноградарських премудростей? Журналіст вітався вже за рукою з молодим. Досі на виноградниках не зустрічалися. Михайло, по батькові йому зарано казати. Старий виноградар саме тут примітив, як вкотилася пересохла груда в яму. Молодий, мов саджанець, загортати. Ні, так далеко не підемо. Груду треба з ямки добути, коріння притрасти дрібною глиною. Ложе для саджанця має бути м'яким. Ніщо не сміє корінь давити й тіснити. Не встиг Іван виноградар дорікнути,
як молодий припав на коліна і брався добувати груду з ямки, кришити її. Груда тверда не давалася. Ступнею по ній, а коли не дасться, лопату від себе сторч. Виноградар Іван радив молодому, коли той уже й сам чоботом груду трощив. Могло здатися, що Михайло не саджанця втулив у ямку, не лозину обгортає розрихленою землею, а порається зі сповитком. При цьому порається любовно й уважно, розуміючи небуденність роботи свого діла. Прибулий на виноградники задивився. Так, хіба дитину повивають, гість мимоволі. Коли дитинчатко породілля пеленає, ніяк належить. Буває, ні в кого було навчитися. Дитинчатко подає голос, заплаче. Виноградний саджанчик голосу не має. Але і його болить. Тому наша повинність сидити без твердої груди, стелити м'яко. Затямте, товаришу Головчук, що садимо не якогось пустого куща. Садимо виноград. Іван Іванович не говорив, проповідував. Михайло знає, навчився. Хоче знати всьому порядок. Виноградний кущ отакий виросте, грона отакі налються, а вино для кожного доброго діла знадобиться. Захоче хтось і коньяк лише. Вусатий руки піднімав вище голови, показуючи ріст і висоту кущів. Відтак, мов на долонях важив кожне налите гроно. Отак, як я розказував. Старий залишив сніп саджанців Михайлові для роботи. Сам пішов глянути роботу інших. Тої днини садівників було чимало. Поки старий виноградар проходив від одного садівника до другого, до третього і 10-го, то словом, то мовчки, було тут здебільшого досвідчені, вмілі. Я роздивлялася по плантації. О, сили праведні й високі! Що за вишикуване воїнство у марші строгому застигло на схилі! Глянути тільки, і вже сповнишся достоинства та величі за рід наш. Впродовж, впоперек, по діагоналях, куди не подивися. Ми так вишикувані, що подих захапує. От мудрість і господарська ретельність, от порядок, думала я. Поверх землі над корінням до ямок було вкинуто перегнійної суміші з хитромудрим хімікатом. Жарти хіба? Нас витрухнули з розсадника, нам пристригли не тільки пагіння на благородних голівках, але й прикоротили ножицями відросле коріння. На місці новим належало не тільки переболіти, студенну зиму перебідувати, але й прийнятися, прорости, замоцуватися в глибину, піти вшир. Як тут без годівлі обійтися? Добриво для тепла і сили було дбайливо притоптане. Коли кожному з саджанців дали ще й напитися по піввідра води, гулькнуло до ямки. Поїли нас і тому, що літо було в спеці, не йшли дощі восени. Розорений плантажним плугом ґрунт пересох. А незабаром ми всі на схилі опинилися справді в теплому сповитку. Над кожним саджанцем було нагорнуто купинку землі для цілковитого сховку. Не інак господарі дбали про захист і безпеку від всілякої гризучої тварі, від вітровіїв та сльоти. Благородному і ніжному подібне може не лише дошкулити, але й причинити збиток. Нелегко і непросто було знести пересадку з розсадника у відкритий ґрунт. Був час, коли я не тільки забулася в глибокому спанку, але й думала, що життя мене покидає. Мабуть, всіляка пересадка, всілякий розрив злогом, що живить коріння, дає силу кроні, пагінню, дають у собі не один біль, але й небезпеку загибелі. А ні, настала пора, коли в мені щось ворухнулося, почало оживати, обдало від голівки ледве чутним, далі помітнішим теплом. А життя таїлося в корінні. Я збагнула, що найбільша сила в живому корінні, без якого ми ніщо. Коли саме від коріння мені життя озвалося, я стрепенулася. В стрижених пагінчиках кожне вічко наповнилося проростанням. І не тільки. Проріст рушив пробиратися крізь нагорнуту купку морозами покришеної землі. Годі було.
Ген-ген після теплих дощів та гуркотливих громів у небі сонце вже гріло, навіть припікало, дні витягнулися. Знову восатий прийшов до мене. Могло здатися, що не єдино прикляк на коліна над купкою землі, нахилився, а так обережно взявся розгортати покришену землю, мов боявся випустити з-між пальців коштовні діаманти. Увесь був зібраний, зосереджений, навіть обережний, аж доки не показалося пророслі пагінцями вічка. Саме тепер Виноградов усміхнувся повний щастя. Я вже думала, що мене звільнить від сповитку для свіжого повітря і теплого сонця, для щедрого дощу і лагідного вітрику. Отут я вже й задивилась би по цілій околиці, привітно тягнулася б до побратимів. Ого-го! Старенький хвацько крутнув вуси і промовив до мене. Ми тебе пухкою земличкою пригорнемо, затулимо. Не дамо ані сонечку спалити, ані вітрам висушити. Тобі ще й напитися не можна самій, бо всяке коріння має свою межу і міру. Ще якусь хвильку я бачу, як ласкаво виноградар Іван кришить і без того покришену землю, як пестливо й обережно втуляють до кубки кожен пагінець. Відтак уже небо зі всіма своїми щедротами та благодатями від мене заслонилося. Та тільки могло здатися, що я знову в солодкому сні. Коріння пагінню спати не давало. Бо й що то був би за корінь, якби при ньому спокійно дрімав пагін? Настала пора, коли над моєю маківкою лозини добули волю. Підхопилися листочками, взялися тужавістю. Нічого спільного не мала з крихкістю. Так почалося моє нове життя. Уже не в загущеному тісними рядами розсаднику шкілці, а на тому лицарському полі, де кожен має, знає своє постійне місце. На марші у велике життя з веснами, теплими літами і щедрими оснями, зимою ж для спанку і відпочинку під білим снігом. Минав час. Я вже знала про деякі привілеї над всім, що висівалося і садилося, проростало і доглядалося. Сіяч пшеничку висіяв і дочекав жнив. Я давала господареві роботу від ранньої весни до пізньої осені. Та що вже явила собою, коли грона поналивалися, вистигли. Яким великим свято було, коли на молоду ще плантацію зібралися перші збережі врожаю. Скільки веселощів, скільки радості, скільки сміху і захоплення мною, скільки похвал і гомону. При цьому скільки поважності і достоїнства в отих найстарших, що не тільки дбали про кожний кущ виноградний, але й наставляли, вчили інше. Чимало поралося біля нас і таких, котрі виноградної премудрості просто не знали. Взявши силу з семи глибин матері землі, щедро обласкана сонцем, напоєна не тільки теплими дощами, але й потом людським, я вже являла чудо. Моя лоза росла буйно, мій квіт п'янив, пахощами, моя завість була соборною, мої грона щедро наливалися. І хто тільки на плантацію приходив, кожен захоплювався і хвалив. А я знала, думала, чекайте, чекайте. Ви ще не таке увидите. Ви не знаєте нашої сили і влади. Ви не знаєте, на що ми здатні. Ми вже єсмо. Перше таїнство. Чекайте, чекайте. Ви ще побачите, яке з цього буде вино. Вусатий винороб зачерпнув з чана велета сусла ківшику в тому, котрий дивився ніяково, навіть хмурився. Правда, рідина була не з тих прозорих, що палахкає іскрами і сонцем, бо тільки добулася на волю з-під преса. Трапивши до великого посуду, вже закипіла, заграла нестримними бульками. Тримаючи ківшик, недовірливий з мене здув шумливу піняву і такими устами доторкнувся. Потримав сік в устах, ворухнув стриженими коротко вусиками. Затанцювало дамове яблуко на шиї, коли спорожнів ківшик. Вино буде. Сусло містить у собі все, що за літо дала мати земля, що дали людські руки,
що дало небо. Не те слово. То ви, куме, і не знаєте, яке воно буде. А букет? Букет. Хіба можете знати вже тепер, що такого вина в жодному токаї не родиться і не твориться, як в наших Карпатах? Вино над винами і всім винам пан. Досвідчений винороб воістину один знав, що саме добуто з грон для відстоювання і википання, для вистигання, а відтак уже для розливу на благодать та радість. Тут же винороб черпнув з чана знову в готовності щедро почастувати побратима. Хіба щедрої праці в щедру осінь може бути скупим? Хіба щедрота не була завжди окрасою? Ліпше, куме, почастуєте мене тоді, як википить, виграє і висвітиться. Хвалити весну і літо, хвалити осінь, людський труд буде не вино, а свято і радість у всілякому доброму і щасливому ділі. Гість знаходив свої слова. Ми вас, куме, почастуємо і тоді, як вибулькає та висвітиться. А зараз напийтеся нектару для пожитку і здоров'я. Виноробові припало до серця, що гість сусло визнає першорядним. Боюся, куме. Протне і просвище, нектар забродив. У ньому вже небезпека. Гість був з бувалих, при цьому обережний. Знав силу і волю виноградного куща від кореня до грона. Що може, то може. І протне, і просвище так, що і травка не вгнеться, стебелечко не схилиться. Напій зрадливий змалечку, такий вже характер йому природа наділила. Але пожиточний і веселий, коли вистигне і вжити його в міру з мудрістю і головою. Винороб зі знанням викликав своє. Коли вистигне, хмалить і веселить, а як тільки починає бродити, схоже на віник. Випий такого, весь непотріб з отрунку вимете. Отрунок. Нутрощі, шлунок. Діалект. Гість і тут неначе виправдовувався, чому не хоче спробувати сусла. Вимете. Але я оцей божий дар до віника не прикладав би. Винороб пробував глянути крізь закипіле сусло, та воно ніяк не проглядалося. Всього ніби збиралося ледве помітними бульками-росинками. Але ж ті бульки постійно піднімалися і піднімалися на поверхню, і тільки тут вже зникали. Закуріть. Гість видобув з кишені запахуще куриво й тримав для пригощання. Залишилося сягнути за виглядаючою цигаркою припалити. Ні. Отак іще склянку доброго вина, мало смачної паленки при добрій нагоді з чесними людьми в товаристві можу. А оцего чертового зілля, бодай би був його сатана не висіяв на землю, не визнаю ні за які гроші і ні за що в світі. Винороб очима скосив на пачку і тут ж додав. Еге, дивіться, як їх оплакували. Тут не пошкодували ані паперу, ані друку і барв, ще й якогось герба приліпили. Пачка дійсно була така ушатна і чепурна, немов потрапила до кишені курця з виставочного залу. Якби так маргарин, масельце для здоров'я обпаковували та вповивали, погодився курець, тільки тут і сам помітив, що справді на подобу герба посередині під целофановою плівкою для захисту. Раз не п'єте сеї благодаті, шкодую, що не можу вас почастувати, бо сусло єрсте класе перший сорт німецькою. Вино з нього буде Aufgesund. Aufgesund, на здоров'я німецькою. Ходім на повітря. Господар просторим білим полотном дбайливо й акуратно пристилав місткий чан зверху, аби до виноградної рідини не втрапила жодна літаюча або й повзуюча істотка. З давніх давен виробництво вина вимагало особливої чистоти, не в одного знаючого, відчуваючого духу хмільної рідини скидалося на священне дійство. З полички в кутку пивниці господар взяв згорток, втулений був непомітно. І тут кумови вибралися ніби з храмка, що був освячений духом на вині і давніх бочечках, прілості тесаних в суцільному камені стін. Тут там були зволожені й обтікали ледве помітною цівкою. «А хто це до нас, куме, йде?» Гість перший помітив невідомого.
наближається возом між виноградних плантацій і завертав обкошену восени доріжку, що вела до пивниці. Чекайте, чекайте, куме, най приглянуся. То хтось знайомий їде. Десь я того товаришу вже видів. Господар поки всього добирав, а хто це наближається, коли вони удвох мають намір собі на лавочці перед пивницею посидіти. По якомусь ділу кум догадувався, коли господар: ви, куме, сідайте, а він підійде, то й будемо знати. Кумови присіли. А що то у вас за книга? Гість вже дивився, як господар спершу розгортає з газети, потім добуває з поліетиленового футляра дебалий том. То, куме, писання премудре і для всілякого діла корисне. У ньому про все на світі знайдете. Люблю інколи піти по ньому вплав і тут там щось виудити повчальне для життя. Чекайте, чекайте, де я вас видів? Де ми з вами, товаришу, вже зустрічалися? Господар шанобливо піднявся з лавочки і простягнутою рукою тримав долоню такого знайомого, догадуючись і шукаючи в пам'яті день найпершої зустрічі. Виділися ми з вами тоді, коли садилася виноградна плантація. Привітна усмішка озарила обличчя прибулого. І він сам обіймав поглядом просторі околиці ген-ген до самого Овиду. Були не тільки засаджені виноградниками, але й покреслені рівними рядами з вкопаними стовпчиками, натягнутими дротами в цю пору, то позолоченим листом, то іще зеленіючими схилами лащилося на сонці. День справді видався з тих осінніх, коли співає не одна тільки природа щедротою барв в налитих соками плодах, а співає людська душа, співає серце радістю, співає небо хвалу всьому на землі, що не лінувалося в труді. А, так оце ви наш товариш-журналіст. Господар вже для більшої привітності і виявлення нахлинутої радості термосив прибулого, наче до нього явився хтось із близьких і рідних. З газети дивлюся, милуюся, не можу нарадуватися. Які плантації, яка краса! Прибулий не міг відвести зору від рівних рядів виноградника. Зілявся в один великий масив. Так оце і є ви, Микола Петрович Головчук. Господар нарешті і прізвище згадав. Сам собі розсміявся втішно. Дивився, роки вже не молоді, а пам'яті ще є. Головчук. Але не Микола Петрович, а Петро Миколайович. Можете казати мені просто Петро. Журналіст також був радий зустрічі. Давно ви у нас не бували. Видиться, що після посадки винограду ні разу не були. А в статтю, в якій про нас написали, я відклав для пам'ятки. Не забули, що писали? Та ні, пам'ятаю. Мені найбільше любилося, як ви написали про садівників винограду, коли вони лозу до землі втуляли. Господар захоплено пригадував подумки ледве не слово в слово з записаного і в газеті вміщеного. Пишемо весь час нове й нове. Щось пам'ятається, а щось забувається. Пам'ятається, коли гріє до серця і в душі озивається. Головчук був з проникливих, беріг в голові окремі речення спалахи. Деякі жваві картинки і в разі, коли траплялося, їх не густо і не часто. На жаль, секретар в газеті видався сухарем. Весь час наголошував, ніби читачеві потрібне діло, поезія для писальників та декламаторів. Сідайте, Петре Миколайовичу, до нас. Ми тут з кумом вийшли з пивниці після довгої роботи, аби мало на сонці погрітися. Господар примощав журналіста на лавочці. А оце мій кум, Гриць Іванович. Його на посаді цієї винограду не було, а солодкого сусла спробувати і сказати мені, яким буде вино, прийшов. Кум Гриць навіть піднявся з лавочки для знайомства, простягнув руку. А що це вам, куме, так полюбилося з написою нашим журналістом? Досі не можете забути. Напевно, щось дуже штудерне, мудре, діалект. Кум Гриць належав до вчених життєвим досвідом і мудрих, охоче був підтримати гутірку.
Товариш журналіст написав дуже вдатно, коли дивився, як садимо виноград. Йому здавалося, малих діток вповиваємо до пелюшок. Обережно їх вповиваємо, виклав господар. Може, товариш журналіст і зараз щось напише про нас? Еге, є куди подивитися, з чого напитися. Суслом медом солодким на губи налипає. Кум Гриць очима повів по виноградниках, просторих плантаціях. Далі мило зиркнув у бік пивниці з тим самим містким чаном, в якому почав грати нектар. Не маєте, товариші виноградарі, і найменшої жури. Коли дивлюся на оцю рукотворну осінню красу, видиться мені хмелію без вина. Як садилося в розрихлену землю, втулялося, був я тут і собі думав, що з того виросте. Коли окрема лозинка, тоненька стебелечко, як воно зиму в землі перебуде, як із землі до сонця та повітря добудеться. А тепер гляди, за пару літ кущі накипіли, наросли, околиці не впізнати. От сила в природі. Петро Миколайович не міг нарадуватися осінню, багатством врожаю, щедротою барв. Такого не намалюєш, не опишеш. Про врожаї журналіст дізнався в конторі, а тут ще мав глянути і роздивитися сам. Культура давня, як Ной і Ноїв ковчег. Виноград Всевишній чоловіку дав, як створив його для трудів на землі. Дав, аби чоловік мав пожиток, землю обробляючи в поті чола, з твердими мозолями на руках, та й аби радість мав для серця і душі, як прийде скрута і година лиха. Старий виноградар охочий був до мудрощів. Була б тільки нагода й кому послухати. Мені видиться, що Всевишній з виноградом дав чоловіку не так захмелену радість, як захмелену велику біду. Петро Миколайович до всього пригадував наставляння редактора, коли той визначав додатковий обов'язок вести в газеті питання алкоголізму і з ним пов'язаних негараздів. Радив при цьому приглянутися до тих окремих, чиє життя спустошене і знівечене вщент. Розум і честь, честь і розум. Літній виноградар вказівного тримав, наче прозрівання всевидяще йому тут було небом дароване. Помовчав, вичікуючи і далі. У цій книзі все написано до нас, для нас. Для тих, хто буде по нас, а також для усіх поколінь і колін, які прийдуть на землю. Літній виноградар вже тикав вказівним до згортка таємничого, навіть загадково. Журналіст терпеливо чекав. Кум Гриць собі відмовчувався, знаючи натуру немолодого виноградаря. Цей не любив, коли йому заперечували, був настійливим і твердим на слові завжди. Я, куме Грицю, я, товаришу журналіст, всіляких вже видав і різного чував. А от кумові обіцяти почитати з цієї книжечки уже давно. Та якось не випадало, а тепер книжечку з собою прихопив, аби завгуритися. Є час для відпочинку, почитаємо для розуму і душі. Старий розв'язав мотузок, для надійності і певності книжка в сповитку була перехоплена цупком. То, куме, пам'ять маєте ні в року. Я вже й забув, коли ви мені обіцяли прочитати з глави про Ноя, а ви тямите. Гриць тільки тепер здогадувався про жваву гутірку в одну обідню пору. Виноградарі мали вільну часинку. Слово по слову і дійшло, зрозуміло, до всіляких пригод та випадків під градусом. Аби довести обізнаність, а скоріше скористатися нагодою для улюбленого проповідництва, виноградар повів у ту сиву давнину з правцем Ноєм, його синами, ковчегом, далі все наругою внаслідок зайвого спожитого, з того ж таки дару, що його Всевишній дарував для підтримання сил і бадьорості. Не допустив милостивий посрамлення. Старий так обережно гортав сторінки, ніби ненароком звідти мало випорхнути і тут же зникнути іще ніколи ніким не бачене дивне пташатко. Головчук прислухався до збагаченого життєвим досвідом виноградаря. Він не раз бачився з старим, та кожна зустріч таїла у собі нове. Ні, не дав всемилостивий посрамлення, велика його доброта і ласка.
Ви, куми, молодий ще, слухайте. І ви, товаришу кореспондент, теж слухайте. Наука рамен до землі не пригинає і їсти не просить, а нас, грішних, на путь істини наставляє і силою живить. Виноградар знайшов саме те місце в книзі, звідки мав читати. Слухайте. Велів і поволі розважливо, ніби самі слова ділив на окремі склади. Ной почав обробляти землю. І посадив виноградник. І випив він вина, і сп'янів, і лежав голяком в шатрі своєму. І побачив Хам, батько Ханаана, наготу батька свого. І, вийшовши, розповім двом братам своїм. Сім і Яфет взяли одежу і поклали її на рамена свої, і позадкували, і вкрили наготу батька свого. Обличчя їх були повернуті назад. І вони не бачили наготи батька свого. Ну і проспався від вина, і довідався, що скоїв над ним менший син його. І сказав: благословен Господь Бог Сімів, Ханаан же буде рабом йому, нехай розмножить Бог Яфета, нехай веселиться він у шатрах Сімових, Ханаан же буде рабом йому. І жив Ной після потопу 350 літ. Всіх же днів Ноєвих було 950 літ. Виноградов стурив спершу губи, задивився тут на кума Гриця. Читалося більше для нього. Зиркнув і на журналіста, що залишався в стороні. Вусатий таки нишком тримав очі на Петрові Миколайовичі, що слухає, що думає. Замислений гість зібрав чоло бурозними, дивувався, що вже на зорі створення білого світу вино витворяло. Захмеліли було досить, як син честі губив. Про яку шану до власного батька могло бути слово? Що кажете, товаришу журналіст? Видите, яке може ясним сонцем налитий виноградний напій витворити? Син чинить наругу над власним батьком. Гріх, який неспасенний.